Своїй молодшій доньці хмельничанка Наталія Шмурікова щеплень не робить, бо вважає їх шкідливими, тому виступає за природній імунітет. Коли людина поцікавиться, з чого складаються щеплення, які побічні явища цих щеплень, наскільки вони можуть більше травмувати дитину, ніж зробити її здоровішою, то батьки такі замисляться, а чи варто робити щеплення, чи, можливо, варто перехворіти на кір і мати природній імунітет. Я не хочу, щоб мене хтось змушував робити щеплення моїм дітям примусово. Робити вакцинацію згідно з календарем щеплень, щоб у дитини був імунітет, планує Людмила Гоцюр. Вакцинацію дитини будемо робити для того, щоб дитина спокійно пішла в садочок і в школу вже потім, і вона не хворіла і не заражала дітей біля себе. План заходів Комісії техногенної безпеки з надзвичайних ситуацій передбачає імунізацію від коронащеплених дітей та груп ризику серед дорослих, зокрема військових, медиків, педагогів, поліції та рятувальників. Про це каже начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. За його словами, в місті є достатня кількість безкоштовної вакцини. Є закон України про захист від інфекційних захворювань, який передбачає, з одної сторони, недопущення учнів, взагалі дітей в організовані колективи, якщо вони не щеплені, і недопущення людей, які спілкуються з великою масою інших людей, це в першу чергу ми зараз говоримо про педагогів, недопущення до роботи, якщо вони не щеплені. Недопуск дітей до освітніх закладів є грубим порушенням їхніх конституційних прав, каже київський адвокат Сергій Гула. Стаття 53 Конституції України чітко передбачає доступність освіти для кожного, а відповідне роз'яснення Конституційного суду чітко передбачено, що нікому не може бути обмежено в праві на доступ до освіти. Окрім того, стаття 6, якщо я не помиляюсь, профільного закону про освіту чітко передбачає, що дитина в незалежності від стану здоров'я може відвідувати освітні заклади. Адвокат додає, порушується також профільні закони МОЗу. Закон України про запобігання інфекційним захворюванням чітко передбачений недопуск до дитячих закладів. Тоді як школи і дитячі садочки не є дитячими закладами, а освітніми закладами. Тому на сьогодні недопуск нещеплених дітей є порушенням цього профільного закону. Листи з міністерств не є нормативними документами, що визначають права чи обов'язки громадян. Тому посилання на них є правовою безвідповідальністю, каже адвокат. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.